капельний полив нашого кавуна. Поливати під корінь, так як дужджа немає, дуже довго. А ми зробили отак. З одної сторони поставили бризкалку. Бачите? У нас теж. І бачите, у нас капельний полив. Можна підливати так само і кукурузу поливати. Ми корінь трошки даємо. Перекинули якась година-дві часу і в нас готовий такий капельний полив. Непогано. Я, звичайно, придумали такі самі по собі. Капельне є, два блискавки і все. А, підписуйтесь на канал Мазу Ярик.